Якби українці зараз обирали парламент, то до Верховної Ради потрапило б 4 партії. Такі результати січневого дослідження Центру соціальний моніторинг та Українського інституту соціальних досліджень імені Олександра Єременка. Так, «Слуга народу» набрали майже 39%, «Опозиційна платформа «За життя» – 15%, «ВО «Батьківщина» – майже 11%, «Європейська солідарність» – 10,5%. Опитування проводили по всій території України, окрім тимчасово непідконтрольної. Охоплено 2003 повнолітніх респонденти. Погибка не перевищує 2%. Це, до речі, дуже цікаво, що не прозвучала партія «Голос». «Голос». «Голос» не прозвучав в цей раз. Що він не потребує. Як це можна так профукати за півроку? А мені здається, були натягнуті у нього рейтинги. Мені так здається, це я не нав'язую свою думку, да, але я маю певний фактаж так стверджувати, що були вкинуті колосальні кошти тим же самим батьком Соросом, да, батьком всіх грантоїдів і соросят. І, власне, штучно цю партію протягнули в парламент. Тому у них дутий рейтинг, насправді, мені здається. Цікава думка. Ви підтверджуєте те, що «Голос» незаконно займав нішу такої праволіберальної партії в парламенті? Ні, як незаконно. Вони, в принципі, це справді, питання в тому, що дути-не дути, це типовий передвиборчий проєкт. Власне, ця невідповідність між обіцянками і показала, що він не потрапляв би зараз в парламент. Ця ситуація показує, що будь-який передвиборчий проєкт може бути разовим проєктом. «Голос» – це, очевидно, разовий проєкт. Оця без'язикість навіть самого пана Вакарчука, тобто сам принцип тихіше води, нижче трави, якби чого не було, і що далі? Ви розумієте, це коли людина не хоче реально в політику, але її туди затягують. Затягують для того, щоб він сам послугував паровозом для цілої низки достатньо сумнівних депутатів, яких він туди завів. І вони зараз там працюють. Чи правильно я зрозумів, що партія «Голос», по суті, це якби політична забаганка олігарха Пінчука? До певної міри. Хоча ми з вами розуміємо, що тут не Пінчук, скажімо так, головний ініціатор, що все ж таки це люди, які були створені як політики в певному конкретному інкубаторі. І тепер їх запустили в нашу політику. Скажіть, їх народ називають «соросята». Називаю, так. І оця позиція «Голосу», що значить ні за, ні проти, ніяк, ні за що, вона в кінцевому рахунку і відобразилася у цих самих рейтингах. Але за цих людей турбуватися не треба. Тому що як дійде справа до нових виборів, вони знайдуть собі новий проєкт і будуть ще, можливо, і Вакарчука критикувати за все, як то кажуть, найкраще в минулому. Зрозуміло.